З понеділка, 25 листопада, погода на Тернопільщині різко зміниться. Падатиме дощ з переходом в мокрий сніг, подекуди сильний. В окремих районах мокрий сніг налипатиме на лініях електропередач та зв'язку. На дорогах утвориться ожеледиця, похолодає. 25 листопада ми очікуємо впродовж доби від 3 морозу до 2 градусів тепла. 26 листопада опади вже перейдуть у вигляді снігу, випадатимуть. Вночі 1,6 морозу, в день від 4 морозу до 1 тепла. 27 листопада опади послабнуть, а морози посиляться. Вночі температури повітря опускатимуться до 2-7 градусів морозу, в день від 0 до 5 градусів морозу. З четверга, 28 листопада, температура коливатиметься від незначного плюса до незначного мінуса. Денні температури можуть бути в межах від 0 до 5 градусів тепла, а нічні температури можуть бути від 0 до 5 градусів морозу. Хоча не виключно, що, скажімо, впродовж доби може температура коливатися від плюс 5 до мінус 5. Це може бути незначний мінус і в день. В середу, 27 листопада, опади послабляться. До кінця тижня в області можливі дощ та сніг, але не надто сильні, кажуть в Тернопільському обласному гідрометеоцентрі.